Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачили, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули, благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. Одного разу вийшов Ісус на гору і покликав тих, яких сам хотів, і вони прийшли до Нього. І Він призначив 12, щоб були при Ньому та щоб їх посилати проповідувати, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив Він 12, Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Заведея, та Івана, брата Якова, і дав їм ім'я Вуанергес, у перекладі «сини грому», Андрія, Филипа, Бартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананея, та Юду Іскаріота, що з його зрадив. Продовжуючи святкування, празник апостолів, верховних апостолів Петра і Павла, сьогодні церква вшановує усіх апостолів, яких покликав Ісус до особливої служби і призначив їх до особливої служби. Як чуємо сьогодні, в сьогоднішньому Євангелії, ці дуже важливі дії слова. Ісус, вийшовши на гору, так часто виходить на гору, щоб молитися, розмовляти з Отцем, шукати тиші, вслуховуватися і прославляти Бога Отця, вслуховуватися в Його Слово. Але бачимо, що коли цим разом Господь зійшов на гору, це сходження було особливим. Тому що там, з гори, з цього місця, Його інтимного перебування з Отцем, де Він отримує все від Отця і знає Отця, і хоче відкрити Отця всім іншим. Тому з цієї гори кличе до себе учнів. І далі євангелист Марко додає: Він їх покликав, і покликав тих, кого сам хотів. Не шукав якісь особливі прикмети, кого сам хотів, кого бажало його серце, і вони прийшли до нього. Це прийти до Господа і відповіддю на його покликання. І також сьогодні ми чуємо імена тих усіх, які відповіли на покликання Ісуса і стали новим Ізраїлем, новою церквою. 12 не є випадковим числом. 12 для вибраного народу означає 12 племен Ізраїля, які вийшли з Єгипту. Жоден учитель не міг мати 12 учнів, максимум до 6. Ісус навіть в цьому показує, що Він є Господом, і Він починає творити нове. Але чому? Тому що ті, до кого Він прийшов, Його не прийняли. А до чого покликані й учні? Аби бути з Ісусом, аби від Нього навчитися і проголошувати Царство Боже, царство навернення, царство виконування волі Божої, шукання волі Божої у щоденному житті, слухання Отця. Господи Ісусе, на камені віри апостолів ми побудували і нашу віру. Товаришуй нам своєю присутністю і допоможи також і нам у щоденному житті почуватися Твоєю церквою, бути Твоєю церквою і її будувати, бо вона заснована на вірі апостолів. Шанувати апостольську традицію передання поруч із слуханням Твого Писання. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.